Вітаю, в етері Суспільного, програма «Сьогодні головне». Будемо говорити про продовження вчорашньої ситуації з Едемом Дудаковим. Делегата Курултаю кримськотатарського народу Едема Дудакова заарештували на 10 діб за адмінпротоколом. Його звинувачують в розпалюванні ненависті за коментар 2017 року у Фейсбуці. Також Дудакова звинувачують у збудженні ненависті чи ворожнечі, так само, як в приниженні людської гідності. Давайте почуємо Эмиля Курбетдинова. Ожидаемо суд сегодня вынес свое решение, это арест на 10 суток. В судебном заседании Эдем Ага вину не признал. Он сказал, что этот текст был вырван из контекста, что он был сделан под определенным постом, касающийся татарского языка в Татарстане, в Башкирии. Это был его эмоциональный такой порыв в 2017 году. У нас есть 10 дней на обжалование, что мы будем, иншаллах, делать. Это Верховный суд Республики Крым. Обжаловать данные постановления суда Бахчисарайского района по этому административному делу. З тою інформацією, яка наявна на сьогоднішній момент, Едема Дудакова утримують у кімнаті для адміністративних затриманих в окупаційній поліції Бахчисараю. Напередодні окупаційні силовики провели у нього в будинку незаконний обшук. Проти Дудакова висунуто адміністративне звинувачення у розпалюванні міжнаціональної ворожнечі за коментар 17-го року. Але останнім часом сам пан Дудаков критикував окупаційну владу за варварську так звану реставрацію на об'єкті культурної спадщини кримських татар – Ханському палаці. Тож, більш докладно про всю цю ситуацію, про те, що відбувається в Криму і як розцінювати події останніх днів, ми поговоримо з нашим гостем. З нами на зв'язку голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Вітаю вас, пане Рефате. Доброго вечора. Ну от з того, що ми бачимо, член Курултаю пан Дудаков. Сьогодні перенесено суд щодо Нарімана Джеляла. Абсолютно очевидно, що окупаційна влада взялася трощити національні інституції політичні кримських татар. Вона апелює на людей, які висловлюють навіть не антиокупаційну позицію, не в тому сенс. І пан Наріман Джелял, і пан Едем Дудаков, вони фактично займаються тим, що висловлюються на збереження, на захист кримськотатарського народу, його самобутності, його права перебувати, жити на своїй землі, жити і розвиватися. Як ви оцінюєте те, що відбувається? Чи можна поєднувати ці справи в одне? Ну, якщо говорити про переслідування і репресії щодо кримських татар, то, на великий жаль, вони і не припинялися ні на один день, і не зменшувалися. Якщо колись якийсь день немає арештів і немає вторгнень до домів кримських татар, це не означає, що не відбуваються різні інші репресивні міри. З людьми проводять так звані бесіди, їх викликають в різні кабінети, якщо це люди працюють десь на роботах, в закладах. Тобто весь час оця репресивна, окупаційна російська каральна система, вона весь час знаходиться в роботі цілодобово, і головне її завдання просто збити цих людей, які зберігають гідність, які мають сміливість виходити на площі, аби підтримати тих, кого вже заарештували, або як Едем Дудаков вголос говорить про відверте і відкрите знищення пам'яток культури, історії кримськотатарського народу. Отже, це є подальше посилення репресій, і мета, ми про це неодноразово говорили, змусити людей взагалі просто замовчати, а всіх інших змусити просто виїхати, покинути Крим. Те, що стосується вчорашнього обшуку у Едема Дудакова, делегата Курултаю кримськотатарського народу, він також є заступником голови
ревізійної комісії Курултаю кримськотатарського народу, і сьогоднішній суд над ним, і сьогодні початок судилища над Наріманом Джелялом, Асаном і Азізом Ахтемовими. Зрозуміло, ми це поєднуємо тим, що це своєрідний такий формат тиску на кримських татар, щоб вони не виходили на підтримку один одного. Сьогодні, насправді, вони спробували розірвати кримськотатарських активістів, патріотів, щоб вони замість того, щоб спрямуватися до суду до Нарімана Джеляла в Сімферополь, так званому Верховному суді Криму, окупаційному суді, чи значна частина кримських татар була вимушена йти на суд до Едема Дудакова. І ви знаєте, там 15 кримських татар, які прийшли підтримати Едема Дудакова, їх затримали і зараз на них також оформлюють ці адміністративні справи. У нас є з цього приводу розповідь пана Семедляєва. Він якраз говорив про те, що були затримані люди, які прийшли на суд в Бахчисараї підтримати пана Дудакова. Мати політв'язня Сейрана Салієва, Задія Салієва, теж дала свій коментар. Давайте почуємо пана Семедляєва, а потім продовжимо. Собравшись возле здания суда, погрузили в автобус, грубо затолкали, задержали в автобус, 15 человек. Некоторым из них в возрасте стало плохо, вызвали скорую. Ну, пане Рифате, ми почули, що людей просто хапали і запихували в автобус. От я собі просто, я розумію, як це відбувалося. Прийшли люди, ніхто не висував ніяких гасел, ніхто не йшов там на штурм цього відділку поліції. Тобто людей вихоплювали на площі з натовпу, з людей, які проходили повз, там теж, можливо, десь сиділи, відпочивали, за етнічною ознакою. Їх ідентифікували як кримських татар, і саме тому їх вихоплювали і запихували в ці автобуси. Я чому поєднала от спитала вас про те, що відбувається Наріман Джелял, пан Дудаков. Ми знаємо, що корінний народ, згідно визначення міжнародних конвенцій, це народ, який сформувався на певній території, який зберіг до сьогоднішнього моменту свої політичні, культурні та релігійні інститути. Ми бачимо, що наступ іде на релігію, за релігійною ознакою, наступ на кримськотатарський народ іде на політичні інституції, Меджліс, Курултай зараз трощаться, принаймні ті, хто продовжують виконувати свій обов'язок як делегатів народу. І ми бачимо руйнацію Ханського палацу, єдиного збереженого на сьогоднішній момент взагалі цього образчика кримськотатарської палацової архітектури, який, руйнує російський міф про ісконно руський Крим. От, пане Рифате, ми можемо говорити, наприклад, про те, що це системна руйнація інститутів і оцих маркерів самоідентифікації національної кримськотатарського народу. Як відноситися до цього? Бо ми постійно говоримо про політичних бранців, ми говоримо про політичне переслідування. Але, на мій погляд, ситуація набагато страшніша. Я думаю, що ми не тільки можемо говорити, так як ви сказали, про атаку на інститути корінного народу. Ми маємо, неможливо, говорити про більш ширше. Вони спрямовані, це російські окупанти, спрямовані на те, щоб взагалі знищити корінний народ Криму, кримськотатарський народ. Ви пам'ятаєте оці перші місяці, коли вони захопили Крим і почалися спроби анексії, видавали різні укази, таке інше. І Путін дуже часто висловлювався щодо Криму, і він весь час намагався говорити, наскільки, мовляв, для них, для руського міру є важливим Крим. І весь час він намагався говорити про якісь скрепи,
Ну, немає жодних скреп твоїх на чужій землі, тобто не на твоїй землі. Тут немає і не було ніколи русських скреп і руського міра, але вони навлаштовані його створювати. Задля того, щоб створити там руський мір в Криму, вони і поставили завдання вичавити, видавити кримських татар зі своєї землі, а все те, що пов'язано з їх культурою, історією, взагалі всім тим, що навколо відображає перебування століттями не тільки самого народу, а й його державності на цій землі, вони це системно знищують. Отже, вони звільнюють нашу землю від нас для того, щоб там спробувати влаштувати свій руський мір. Якщо така динаміка збережеться, ми бачили, що було з народами Росії. До речі, цей пост, за який зараз судили пана Дудакова, він стосувався ситуації в Татарстані, де мати 15-річного школяра Ольга Зіаддінова через суд зажадала компенсації від школи, в якій навчався її син, та Міністерства освіти за те, що, цитую, його примушували вивчати татарську мову. В своєму позові вона стверджувала, що через обов'язковий характер вивчення татарської мови в Татарстані її син не отримав там 3,5 тисячі годин навчання російською мовою. І це якраз обурило пана Дудакова. Якщо ми говоримо про те, що Росія, в принципі, намагається знищити кримських татар як самобутний народ, чи є у Меджліса механізми для того, щоб бити на сполох, для того, щоб доносити цю ситуацію до міжнародних інституцій, можливо, спиратися на діаспору, тому що мова давним-давно вже не про переслідування окремих людей, мова про знищення цілого народу, про етноцид? Ну, ми намагаємося про це довести світові, і про це говориться в різних резолюціях, зокрема і Генеральної асамблеї ООН. Наші колеги відпрацьовують на майданчиках Організації Об'єднаних Націй, зокрема Форуму корінних народів. Зрозуміло, що все це робиться, але ми ж всі знаємо, і це абсолютно вірно, і про це весь час треба говорити, особливо на тлі того кризису і того напруження, яке зараз оці години, дні, тижні відбуваються. Треба говорити, що є єдиний механізм чи єдині ліки для того, щоб врятуватися від цього російського фашизму – це деокупація українських територій. Поки там буде існувати окупаційний режим, оце джерело генерації постійно репресії, воно весь час працює і працюватиме 24 години на добу. Отже, ми можемо в якійсь мірі спробувати мінімізувати наслідки цих репресій, але зупинитися, це правда, ми не можемо, бо там російська окупаційна машина, і вона весь час продукує нові і нові репресії. Це правда, що пану Дудакову натякали, принаймні такі повідомлення є, на те, що йому краще залишити територію Криму. Тобто зараз це 10 діб арешту, а далі може бути продовження? Я ще точно не знаю, чи натякали, чи ні, але ми тут всі розуміємося про те, що йому в відвертій формі, формі такого абсолютно безпідставного обшуку, арешту, а тепер і вироку 10 діб, йому дають, скажімо, останнє попередження. Або. Ми вже почали говорити про справу проти Нарімана Джеляла. Судове засідання у справі Нарімана Джеляла та братів Ахтемових перенесли на 21 лютого. Про це повідомив Микола Полозов, адвокат. За його словами, під час засідання сьогодні сторона захисту заявила про клопотання щодо застосування тортур в період з 3 по 6 вересня минулого року окупаційними співробітниками ФСБ. Давайте почуємо пана Полозова. Сегодня в суде сокращенный рабочий день, пятница. Во-вторых, количество участников процесса
значительная. Это касается и подсудимых, и их защитников. У каждого есть право заявить соответствующее ходатайство. И в этой связи этот процесс не такой быстрый, как, может быть, хотелось суду и прокурору. При обсуждении ходатайств был поднят вопрос о применении пыток, и Асан Ахтемов заявил о том, что к нему эти пытки применялись. Вместе с тем, в материалах дела суд огласил постановление об отказе в возбуждении уголовного дела в отношении сотрудников ФСБ, которые применяли пытки. Якобы это не подтверждено. Окупаційний Київський районний суд міста Сімферополя, це я нагадаю, продовжив незаконне утримання під вартою братів Ахтемових та першого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Нарімана Джеляла до 23 лютого 2022 року. Нагадаю, що 4 вересня окупаційні силовики затримали кримських татар після незаконних обшуків в їхніх будинках. Джелялова звинувачують у організації диверсії. За версією окупаційного слідства, незаконно затримані, нібито готували вибух на газогоні поблизу Сімферополя. І Наріману Джелялу загрожує від 12 до 15 років позбавлення волі як організатору цього химерного теракту. Пане Рефате, ми вже почали говорити про загострення, яке Росія нагнітає. От буквально в ці хвилини є повідомлення, що заявлено про евакуацію мешканців Донецьку. Це дуже схоже. Це просто повторення один в один того, що відбувалося в Південній Осетії, коли за кілька днів до розв'язання війни проти Грузії звідти евакуйовували жінок і дітей. Ну, принаймні, вони так заявляли від якоїсь небезпеки. Ми чули, що нещодавно від пана Макрона дуже цікаве повідомлення. Він розповів, що Україна відкликала закон про перехідне правосуддя, який в тому числі там були статті і щодо колаборації, щодо співпраці з окупаційними режимами. Там було багато дуже цінних речей, які, в принципі, впорядковують ситуацію на окупованих територіях, принаймні визначають позицію українську щодо окупованих територій і тих, хто співпрацював з окупантами. І оце було відкликано на вимогу Путіна. Це просто розповів пан Макрон. Ми знаємо, що для Володимира Путіна закон про корінні народи, який був прийнятий, він просто неприйнятний. Він це тоді заявив, що це, в принципі, такий напад на російську ідентичність, на русський мір. Що очікувати далі, враховуючи, що тиск посилюється і що необхідні законопроекти і ті законопроекти, які стосуються Криму, вони досі в центрі уваги російського керівництва? Ну, в нашій ситуації, мені здається, вже всім має бути зрозумілим, що будь-яке виконання вимог країни-агресора – це тільки заохочування цього агресора до подальших дій. І тому подальших агресивних дій, тобто військових і все таке інше. І тому зрозуміло, що це хибний шлях, якщо дослуховуватися до позиції чи до вимог, чи, вибачте мене, побажань, я не знаю, які вони в формі можуть бути висловлені агресора, і йти їм назустріч. Тут може бути тільки одне. Ми можемо і будемо з вами говорити про що ви захочете, але тільки після того, як ви геть приберетеся з наших земель. Тому хай вони виводять всі свої війська, а якщо не хочуть виводити, то жодних з ними переговорів щодо наших внутрішніх справ. От коли ми відновимо свій державний суверенітет над всіма нашими територіями, включно з Кримом, якщо в них будуть, в них чи інших наших сусідів якісь побажання, хай вони дуже поважно, згідно міжнародного права, висловлюють ці побажання, а ми знайдемо на них гідні відповіді. Ну, от вчора в нашому ефірі Ельміра Бляліма, коли вона коментувала ситуацію по Ханському
Палацу, вона сказала про те, що Міністерство культури України досі продовжує вивчати документи, тобто це той ключовий орган, який мав би бити на сполох, але є якісь проволочки. От ми бачимо, що Міністерство з тимчасово окупованих територій відкликає закон про перехідне правосуддя. Пане Рефате, ми розуміємо, що позицію, що захищати кримськотатарський народ від етноциду, який зараз чинить окупаційна влада, в першу чергу має українська держава. Чи є комунікація чиновників, можливо, якихось правників або членів комітету з прав людини з вами, з керівництвом Меджлісу щодо спільної стратегії захисту кримськотатарського народу на його землі? Ну, дивіться, якщо б я сказав ні чи відсутні, це було б неправдою. Ми працюємо із Міністерством реінтеграції, і особливо в двох напрямках тих документів, які були схвалені минулого року. Це концепція розвитку кримськотатарської мови і стратегія деокупації Криму. По цих напрямках ми працюємо, і наші люди входять в ті чи інші робочі групи, комісії. Також ми співпрацюємо з представництвом президента України в Автономній Республіці Крим. Щодо Ханського палацу, тут дійсно я маю погодитися з пані Ельмірою в тому, що Міністерство культури, посилаючись на відсутність ресурсів, фінансування, воно дуже зволікає з доопрацюванням досьє на Ханський палац щодо номінації в ЮНЕСКО для внесення списку пам'яток людської культури. Справа в тому, що це досьє воно було створено і остаточно воно було схвалено в 2012 році, на 2013 році, напередодні окупації. І вже в 2014 році ЮНЕСКО мала розглянути питання щодо номінування Ханського палацу, але тут сталася російська окупація і багато чого змінилося. Але це не говорить про те, що ми як Україна, не можемо продовжувати виконувати свої зобов'язання щодо пам'яток культури, які знаходяться на окупованій частині української території. Я хотіла спитати вас, ми вже говорили про те, і це очевидно, що змінити ситуацію може деокупація, але тим не менш, чи є якісь кроки, які держава могла би зробити зараз, щоб принаймні полегшити ситуацію або, змінити її, тому що люди знаходяться в стані заручників, і цілий народ є приречений на таке культурне винищення. Тобто вони є, люди є, але їм забороняється бути тим, ким вони себе відчувають, корінним народом на своїй землі. Держава тут може і має робити все те, що стосується моральної підтримки, відновлення справедливості, тобто напряму вплинути на ситуацію в Криму, і особливо щодо репресій з боку російських карателів, переслідування, як би ми цього не хотіли, ми не зможемо, у нас на це не вистачає сил, інструментів, можливостей. Але все те, що стосується надання людям впевненості, потім, скажімо, переконання наших партнерів міжнародних в тому, що ми сьогодні вже закладаємо алгоритми правові благополуччя на кримській землі з моменту того, як буде відновлений державний суверенітет, це ми маємо робити. Не треба очікувати деокупації. І тому зараз на завдання щодо закону про статус кримськотатарського народу
Ми дуже сподіваємося, що в цьому році він буде схвалений. Дякую. Дякую, пане Рифате. З нами був Рифат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Від себе додам, що ми теж дуже сподіваємося, що цей крок на визнання суб'єктності кримських татар на їх рідній землі, надання Криму статусу національно-територіальної автономії, що він все ж таки дійде до свого логічного кінця, і ми отримаємо весь необхідний пакет документів. Я подякую нашому гостеві, дякую вам. Цю програму для вас провела Лариса Волошина. Нагадую, що про необхідність підписуватися на наші сторіночки в Фейсбуці і активніше коментувати наші програми, а також ті теми, на які ви хотіли би почути аналітику, думку в наших ефірах. На все добре, друзі, і бережіть себе і своїх близьких.